Готуй сани влітку. Вирішили у Нікополі і вже зараз перейнялися проблемою енергозбереження. Нагадаємо, у цьому році місто відмовилося від централізованого опалення. У домівках та всіх соціальних об'єктах встановили індивідуальні джерела обігріву. І наразі підвищують їхню ефективність за рахунок утеплення. Капітальний ремонт провели поки що у двох дитсадках, замінивши старі вікна та двері на пластикові конструкції. У дитячому садочку «Райдуга» сьогодні багато гостей. Приймають роботу після капітального ремонту. Відтепер, окрім нового гарного інтер'єру, тут ще й пластикові вікна, двері та балконні конструкції. Вони мають зберегти тепло взимку. Зима була в минулому році достатньо прохолодна. А в этом году уже было тепло. Во-первых, это автономное отопление, спасибо тому, что сделали. А во-вторых, это энергосберегающие окна, которые нам поставили, это плюс 2-3 градуса тепла. Можливим ремонт став завдяки співпраці міста із проектом «Європейський Союз» та програма розвитку ООН. Із 2015 року вони підтримують фінансування капітальних ремонтів ОСББ у Нікополі, а наразі взялися за об'єкти соціальної сфери. Для города это очень выгодное сотрудничество в плане дополнительных финансов, с помощью которых мы можем ремонтировать и дома ОСББ, и вот два садика, в частности, про которые уже сказали. За вот эту программу 2015-2016 года в город прийшло порядка 3 мільйонів. Переваги нових вікон і дверей першими оцінили батьки. Кажуть, відтепер взимку не будуть хвилюватися, що дитина змерзне. Для мене, як для родителя, дуже важливо, тому що садик – це другий дом. Вони дуже багато часу проводять в садикі. Затишок і тепло дуже важливо. Розуміють необхідність дбайливого ставлення до тепла в садочку і наймолодші вихованці. 5-річний Владик точно знає, навіщо їм замінили вікна на нові. Щоб тепло було. Для чего нужно тепло беречь дома? Знаешь? Для чего? Щоб не болеть. Аби щиро подякувати за нові пластикові вікна, вихователі із малечою приготували сюрприз – вікна пряничні. Солодощі зі змістом мають надихнути можновладців на подібні дії і в інших садках та школах. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.